У залі нового iHub, який з жовтня минулого року діє в Хмельницькому, стартував проєкт «Я обираю майбутнє». Як стати успішним і що для цього потрібно, майбутнім випускникам розповідатимуть відомі та успішні хмельничани. Ініціаторами виступив Проскурів Бізнес Клаб. Ми вибрали пілотну школу, пілотний клас, на якому ми відпрацюємо спільний проект з бізнесом щодо реалізації і масштабування таких ідей, як робота у Хмельницькому, розкриття особистості, робота з точки зору залучення успішних прикладів ведення бізнесу, підприємницької діяльності в Хмельницькому. Кожен з підприємців буде розповідати свої успішні приклади ведення бізнесу, свою історію успіху, щоб мотивувати дітей працювати і навчатися в Хмельницькому. Бізнесвумен Олена Хома зізнається, колись і в її житті з'явилася людина, котра допомогла обрати майбутню професію. Нас всіх, коли ми були дітьми, підлітками, запалила своїми словами одна якась от людина. Вона говорила ці речі так, що ми захотіли слухати, піти і почути. У мене була вчителька української мови, яка стояла і говорила дуже такі важливі речі, і мені вони дуже сподобались. Я хотіла бути як вона, і зараз маю свій бізнес. Дитяча мрія Олени Хоми здійснилася. Нині жінка має власну справу – приватний дитячий центр. Ресурсами будь-якої успішної людини називає сон, їжу і знання. У сучасному світі останні – найцінніші. І майстер-класи, як правило, коштують дорого. Новий проєкт для майбутніх випускників – безоплатний. 14-річна Софія визнає, із професією остаточно ще не визначилася. Життя без грошей зараз на сьогодні існувати не буде. Але я думаю, що потрібно, щоб твоя робота приносила тобі самим задоволення, щоб ти не просто ходив туди, як на каторгу, а от реально приходив і тобі подобалося робити те, що робиш. Мій батько досить успішна людина, тобто він пристосовується до життя, він вчився зовсім не на ту професію, на якій працює, але зараз працює, йому це подобається. Старшокласникам демонструють ті компанії підприємства Хмельницького, які уже вийшли на український та міжнародний ринок і зробили підприємців успішними. Для цих дівчат та хлопців питання, ким бути чи не бути, справді актуальне. І класна керівниця допомагає майбутнім випускникам зробити правильний вибір. Такий формат мені дуже подобається, тому що це цікаво для дітей. По-перше, це є наочно, да, візуально, якщо ми можемо говорити, і дає свій ефект. Це дасть їм їжу для міркування, для того, щоб буде право вибору, куди їм піти. Частина дітей після 9 класу буде приймати рішення, чи йти далі 10-12 клас, да, там, де буде підготовка для університету, чи вони будуть вибирати чисто професійну таку спеціальність, робочу спеціальність, яка на сьогоднішній день просто є потребою для нашої держави. Зустрічі та спілкування в рамках проєкту відбуватимуться кожних 2 тижні у різних локаціях. Ірина Аріон, Ірина Матюк. Новини міста.